З початку року на Прикарпатті суттєво зменшилася кількість тяжких злочинів та злочинів, вчинених неповнолітніми. Найважчі з них – розкриті. Про це мовилося на прес-конференції в управлінні Міністерства внутрішніх справ в області. Загалом очільник прикарпатських міліціонерів Василь Варцаба охарактеризував ситуацію за 2 місяці нового року і зробив заяву. Наша область у числі найспокійніших в Україні. Найпоширеніші правопорушення на Івано-Франківщині – це такі, які скоюються проти власності громадян. У сфері службової діяльності та незаконний обіг наркотиків. Вважаючи цю роботу пріоритетною, з початку року місцеві правоохоронці перекрили 3 канали збуту наркотичних речовин. І усе одно кількість, власне, таких злочинів зростає. Почастішали і випадки нелегального збуту металобрухту, отож створили спеціальні мобільні групи, які відстежують подібні факти. Нагадав Василь Варцаба і про те, що 1 березня стартував черговий місячник добровільної здачі зброї. Ви самі розумієте, що будь-яка зброя, яка не контролюється, попадає в руки злочинців, відповідно скоюються тяжкі злочини. Навмисні вбивства, розбійні напади і так далі, і так далі. З цією метою ми у березні місяці, починає з 1 березня, значить, проводимо місячник добровільної здачі зброї. Ну, всі громадяни, які в цей період добровільно здають нереєстровану зброю, звільняються від будь-якої відповідальності. Що стосується розкриття злочинів, то у нас розкрито на сьогоднішній день на 7,5% більше, ніж було в минулому році. Відповідно, і осіб встановлено більше. Зменшилась кількість нерозкритих злочинів. У нас розкрито на сьогоднішній день за 2 місяці 149 злочинів минулих років.